Всім привіт! З вами Наталія, і знову я буду говорити про рози. Зараз я знаходжусь біля своєї троянди, відкої троянди, чесно кажучи, давно загубила назву. Можу, як то кажуть, вгадувати по опису, але не буду цього робити. Не знаю, яка це троянда. Ось така у мене витка трояндочка. Поряд знаходиться ще жовта. Така сама історія, коли я їх купувала. Це було давно, і я не знаю їх назви. Ось такі рюшечки, бачите? Хто впевнений, хто знає, можете мені підказати, що це за троянда. Це витка троянда. Тут в мене хозблок, так сказати, за сіткою знаходиться і прикриває. Оці в мене вітки троянди, а ось це лагуна. Це вже пізніше купувала. Це точно лагуна. Це в мене вітки троянди, які знаходяться в тіні. Бо це горіх. Знову показую свій негарний участок. Що, але росте, цвіте і досить нормально себе почуває. Це лагуна. Так, а це жовтенька, ось ще раз покажу, не знаю назву, можете мені підказати. І ось ця червона, вони повторного цвітіння, і червона, і жовта, вони до зими цвітуть, зараз перецвіте і потім знову. Але, що я хочу сьогодні сказати? Не лише показати оці свої витки троянди, вони досить прості, можна сказати. Але подивіться ось на це. Бачите? Базальні побіги. Базальні побіги – це те, чого ми з вами завжди дуже чекаємо. Тобто базальний побіг – це новий побіг, який буде цвісти і радувати нас. І коли ми бачимо ось такі стрілочки, ми всі радіємо, ага, кущ поширюється, стає крепким і спостерігаємо, як він росте. Але ось тут в мене поряд дві гілячки, бачите? І я вам хочу показати, що, щоб не путати, де базальний побіг, а де дике, дичка росте. Так ось, подивіться, ось це базальний побіг, а це в мене росте дичка, яку треба негайно унічтожити, тому що вона може загубити всенький кущ. Давайте подивимося, звідки росте дичка. Ось базальний побіг, він теж з коріння росте. І ось поряд, от я питаюсь, ось, бачите, а ось це дичка. Самого даже низу видно, що вони відрізняються. Дичка, вона має світлий колір. Світлий колір. І мені треба було забрати, звісно, з самого початку, але я не побачила. Тобто вся біда в тому, що ми можемо невчасно побачити ось цю дичку. Вона дуже жене, вона дуже набирає силу, дички вони сильні дуже, бачите? Ось, чим відрізняється? Це колір троянди. Ось, якщо подивитися на листочки троянди, бачите, це молоденькі листочки, вони теж мають таке забарвлення, трошки коричневате, а у дички світло-зелене забарвлення. І ці більш цупкенькі, а це дичка, в неї дуже ніжні листочки, ну і розмір, і сама форма трошки відрізняється. От, ще раз показую, дичка і базальні побіги. Дичку обов'язково треба обирати. Тому завжди огляд своїх троянд, дуже ретельно оглядаємо саме ось ці нові побіги, щоб не спутати з дичкою. Ну, а, до речі, коли як виходить, от я не знаю, чи я зараз залізу туди і зможу викрутити. Дичку краще викручувати, щоб там більше не росла. Ну, а якщо не викручувати, хоча б зрізати, но знати, що ця троянда вже пускає дичку. У мене є троянди старі, які ніколи не пускають дичку. А є от мене Мері Роуз, вже стара роза, і я знаю, що в неї завжди вона випускає цю дичку. Ну, такий привой, підвой, верніше. А можливо, була так прищеплена. Ну, одним словом,
спостерігаємо за своїми трояндами і вчасно її забираємо. Ну що ж, гарного вам квітіння, і щоб цих злочинців не було ні в житті, ні в троянд. Всього найкращого вам!